Дещо незвично для нас цибуля, для людей, які звикли цибулею користуватися, у нас в основному світла. А це цибуля? Ну, це сорт відповідний. Це салатна цибуля, яка, наприклад, використовується в основному тільки для салатів. Вона має більше цукрів, вона менше зберігається. Тому, наприклад, там фіолетова і біла цибуля, вона дуже широко популярна, вона саме в таких європейських країнах, в інших країнах. У нас є специфіка та, що дана цибуля займає дуже малий відсоток ринку. Ми в основному цю цибулю експортуємо, ну, не в великих кількостях, але експортуємо. А нас все-таки люди привикли їсти жовту цибулю. Ми навіть деколи пробували продавати цю дешевше, просто цікаво, як люди будуть на це реагувати, ну, поки що ніяк не реагують. Насправді вона краща, тобто для споживання. На ринку вона дорожча, але я ще раз говорю, що у нас були спроби для того, щоб її там розкрутити в наших клієнтів, давати не дорожче, ніж там жовту цибулю. Воно не оправдалося, люди цього до кінця не розуміють. Так, продажі виросли, але в відсотковому співвідношенні це незначний приріст. А що взагалі можете сказати про закарпатський ринок цибулі? Тут яка цибуля продається тут у нас? Ну, у нас ринок в Закарпатті доволі великий і цікавий, тому що тут немає системного виробника, який вирощує цибулю. Ну, хтось десь на грядках, чуть-чуть. Фермера, який вирощував би цибулю в масштабах навіть там гектара, 2-3-5, такого немає фермерських господарств. А ринок дуже цікавий, тому що споживання доволі велике. І навіть приватний сектор споживає і купує саме на ринку, вирощуючи просто мінімум. Раніше, я знаю, багато завозили цибулі із Волині. На сьогодні дуже багато завозять з Херсона. Там так сформувалося Херсон, Одеса, Миколаїв. Сформувалося виробництво в такому плані, що туди зайшли великі гравці, там були певні проекти міжнародні і були консультанти, які навчили тих фермерів вирощувати і отримувати доволі високі врожаї, які наближаються там до врожаїв Голландії там, і інших країн, які вміють це робити. І на сьогоднішній день, мабуть, основний ринок виробництва, не ринок виробництва, а сфера виробництві цибулі, це, мабуть, основні регіони, це Одещина, Миколаївщина і Херсон. Я думаю, що це відсотків 80 вирощується цибулі саме в цьому регіоні. Волинь, Львів вирощує, але є певний ряд проблем. Він першим ділом пов'язаний з тим, що в них немає систем поливу. Чи вигідно, чи зручно почувається цибуля на Закарпатті, от якщо вирощувати її в промислових масштабах? На мій погляд, почуває себе доволі, добре. І я, наприклад, по деяких сортах таких результатів не чекав, тому що всі говорили, що а хто ж на Закарпатті нам вирощує цибулю? Ти йдеш в утопію, нічого з цього не вийде. Ну, насправді, якщо правильно технологічно, якщо можна це виростити на Львівщині, якщо можна виростити у Львові, якщо можна виростити там в Херсоні, чому це не можна виростити в Закарпатті? Можна. Коли ви прийняли таке рішення? Ми попередній рік відтестували технологію на невеликих площах. Цей рік мали близько 15 гектар цибулі. На наступний рік плануємо 25-30 гектар. А площі дозволяють вам? Дозволяють. На сьогодні дозволяють. Добре. І це стає одна з наших профілюючих культур. Тому що наші культури – це ранній редис, ми теж його збільшуємо в цьому році. І ми майже ні одного кілограма в Україні не продали, ми все вивезли. Це рання капуста, майже та ж сама історія, тобто це на експорт. Цибуля. Зараз тестуємо пекінку, тестуємо озиму цибулю. Ну, це все можна на полі побачити. Поле з цибулею, про яку кажуть, що в Закарпатті вона не росте. Як ми бачимо, доволі непогано вона і росте, і себе відчуває. Поле орієнтовно 5 гектар. Посів був орієнтовно в 20-х числах лютого. Це з чернушки, з мілкого насіння. Не з цибулинки, а з мілкого насіння. Це не рік погоди для цибулі. Взагалі врожайність йде від 30 і до 60 тонн з гектара. Але я впевнений, що якщо ми вже основні помилки зрозуміли, тому що кожен з нас робить помилки в роботі, в житті, в вирощуванні, зокрема тут. Основні помилки ми зрозуміли. Я думаю, що в Закарпатті можна отримати більше 60 тонн з гектара.
правильно підготувавши землю, правильно вчасно висіявши, вчасно поливши, тому що на даному полі ми мали проблеми. Проблеми мали, зокрема, з поливними системами. Ми їх швидко виправили. Я вважаю, що якби не було цієї проблеми, тут би був значно кращий результат. Ну, але ми відчули, ми зрозуміли, що цей продукт в Закарпатті буде, може бути, і його можна вирощувати, і ринок цікавий, тому що навіть при експортних операціях це прикордонна, сама транспортна складова, що везти з Херсона, що везти з Закарпаття, це ви майже в Європі. Є певні правила в агровирощуванні, культура вертається на попереднє місце не раніше як 4-5, а деяке і 7 років. Тому на слідуючий рік тут цибулі не буде, на слідуючий рік ми плануємо тут редис. Раній. Звичайно, що осінні роботи будуть проведені, буде зроблене глибокорихлення, буде зроблене вапнування при потребі, тому що ми зараз здаємо, відбираємо і здаємо аналізи. Це ми робимо кілька разів на рік. Це один, мабуть, є з таких родзинок в овочевому напрямку, що потрібно не тільки відчувати і бачити, а ще й розуміти, який ж діагноз правильний для того, щоб отримати результат. Тому що лікар ніколи не береться лікувати, не бачачи елементарних аналізів, результатів там певних аналізів. Буде проведена глибока вспашка і далі весняні роботи. Добре. А на цих полях, що тут уже? Тут був буряк. Слава Богу, ми його вибрали. На цих полях якраз і буде цибуля. Це поле і те дальнє, ми можемо туди підійти, це озима, висіяна озима цибуля. От якраз там, де я говорив, що були проблеми певні з птахами, які трошки попортили. Озима цибуля, яка сіється восени, проходить зимовий період. Вона залишається там, в землі. На весну, звичайно, що якась кількість відходить, як і всіх дрібносіневих культур. І орієнтовний план збору – це десь кінець травня, початок червня. Це сама перша цибуля, яка з'являється на ринку, сама рань. Цибуля, я так зрозумів, це головний ваш коньок, так? На сьогодні так, але в нас ще є кілька головних коньків – це є редис, тому що на сьогоднішній день я не побоюсь сказати, що Райдуга є найбільшим виробником в Україні редису, системним виробником редису. І один з найбільших виробників системних ранньої капусти. Це орієнтовно травень місяць, тобто фактично на ринку системних виробників, таких, які могли б дати однорідну продукцію з одного поля, однакової якості, одного сорту в Україні майже немає. Тут ми бачимо нетипічний теж для Закарпаття продукт – це пекінська капуста, яку ми відтестовуємо в цьому році. І якщо нам тест поки що показує себе позитивно, якщо нам все вдасться, ми на слідуючий рік будемо це тиражувати трошки в більших об'ємах. Тобто тут зараз 0,4 гектара. Я думаю, що на наступний рік ми плануємо там мінімум 5 гектар. Тому що ще така порада для фермерів, тому що не одну таку оплівуху отримали, да, це якщо тестуємо, то тестуємо в межах максимум пів гектара. Бувають такі тести, ну, потрібно бути готовим, що тест це є тест. Він може бути вдалий, але дуже часто він є невдалий. Тому потрібно бути готовим до того, що тест може бути невдалий. І, звичайно, що фермер тоді попадає на якісь кошти, які вклав. Ми спеціалізуємося на ранній капусті. Цього року більше 500 тонн ми виростили ранньої капусти. Але ми і також зараз тестуємо капусту типу пекінської капусти. Висаджена вона орієнтовно 10 днів тому. Кожен день я її не впізнаю, тому що росте як на дрожжах. В неї є полив, система поливу. І ми вирішили, що теж пробуємо, якщо пізню капусту, то тільки поки що пекінську. Тому що ранню капусту ми вирощувати вміємо. Здається, і те капуста, і пізня капуста – це теж капуста, але специфіка вирощування, вона абсолютно інша. Тому не потрібно думати, що якщо ну, там, я фермер, вмію вирощувати ранню, що в мене дуже добре все вийде з пізньою. Потрібно бути до цього готовому, а саме головний вчитель – це практика. Цей сезон був такий доволі непрогнозований, тому що всі побачили ціну на пізню капусту, вона була
в районі від 9 до 12 гривень. Всі зразу собі смикетували, що якщо пізня стільки стоїть, то рання буде стоїти там на порядок більше. Насадили дуже багато капусти, а ринок був до цього не готовий. Окрім того, на півдні деякі села, які спеціалізувалися під вирощування помідор на Росію, вони зрозуміли, що Росія закрита, а там зовсім об'єми інші, навіть ніж в нашому Заріччі. Вони помідор замінили капустою, і вийшов такий, ну, дуже великий колапс на ринку. Я впевнений, що, ну, на ринку ніхто не заробив те, що планував, і навіть дуже багато людей, я думаю, що більшість не вийшла в нуль. Ми, маючи можливість продавати за кордон, спромоглися цей об'єм продати в основну частину за кордон. А куди саме ви? Ну, ми продавали в частину і в Євросоюз, а частину в Білорусію. Основна частина – це все-таки СНГ. Ну, в Росію ми не продаємо і не плануємо продавати, тому що ви знаєте, що є ембарго. І з ідеологічних, і з точки зору ембарго. Раніше ми все-таки, коли ну, не було цих якихось там подій, і це було там, коли все починалося, у нас був, і не було ембарго, у нас був ринок Росії, але, слава Богу, ми продавали туди незначний відсоток і завжди робили акцент на інші країни. Це нас не сильно колихнуло, коли Росія закрилася. Ну, в тому числі ідеологічно, ну, навіщо кормити того, хто приходить до тебе з зброєю? У нас є тепличний комплекс, він десь має площу 3000 метрів квадратних. Основне його завдання цього тепличного комплексу – це вчасно видати вчасну, якісну розсаду. Він видає розсаду, після того, як він видав розсаду, щоб він не пустував ціле літо, тому що в основному він видає розсаду капусти в лютому місяці. Ми вирощуємо розсаду перцю і помідору і засаджуємо тепличний комплекс відповідними культурами. Це майже у Зарічан навчилися, і вони так роблять. Ну, вони роблять, ми, ну, специфіка в тому, що вони забирають саму капусту, ми капусту сюди не садимо, ці теплиці видають розсаду, яка йде в відкритий ґрунт. Частина накривається дугою, частина йде в відкритий ґрунт. Зарічани в основному садять в теплицях. Ну, вони по-різному садять, і в теплицях, і в дугах, і не в дугах. Ну, молодці. Насправді, в мене до зарічан дуже велика повага. Це по-закарпатськи, ну, в Закарпатті таких, мабуть, сіл мало де є. Да? Там, ну, є ще села теж, які там працелюбні, але так зібратися, на таких клаптиках землі зробити такі речі, ну, це, мабуть, неспроможне якесь інше село. Шапку долі по-закарпатськи. Шапку долі. І перед вашою попригою шапку долі, а там є якесь хімічні добрива чи що? Тому що вона дуже гарно і соковита така виглядає. Ні, ну насправді все в норму. Я сказати, що тут чогось немає, мабуть, не скажу, тому що це буде неправда. І насправді перець, щоб виростити, це культура, яка довго вегетує. Тобто насправді ця розсада висівалася в касети ще, мабуть, на початку лютого. Тобто, тому перець одна, мабуть, тільки селера ще довше вегетує. Тому, ну, якщо хтось говорить, що він зняв якісь там великі врожаї, не додаючи нічого, то це, скоріше всього, неправда, тому що йому самому по собі щось не вистачає. Якщо ви хочете мати товарне виробництво і знімати там з куща не там кілограм-півтора, там в кілька разів більше, то це потрібно, звичайно, що в норму чогось додавати. От, звичайно, що воно все йде в норму, і ми всі партії товару, оскільки ми продаємо на цивілізовані ринки, це є мережі, це є експорт, воно все проходить ретельні аналізи в відповідних органах. І поки що завдяки нашій технології, завдяки нашим людям, агроному, ми ще не мали таких моментів, де ці показники перевищували допустимі норми. Є ці норми, але вони допустимі. Ви сказали про людей, а ми щось не бачимо. Проходимо на полі, немає, у теплиці немає. Люди, насправді, зараз основна кількість – це на полі з буряку пізнього посіву. Вони пробирають певні сорняки. В принципі, без людей ми нічого не зробимо, тому що люди – це є основа овочевого бізнесу. Це є не зерновий бізнес, де прийшов великий інвестор. У вас постійні працівники чи ви сезонно набираєте?
Ну, частина постійних, частина сезонних. Коли приходить великий інвестор, всі там хлопають в ладоні, да, і кажуть, от нас нарешті там прийшов. Він привів з собою там два трактори на 1000 гектар, посадив два трактористи і все. Це про райдугу кажете? Ні, я не про райдугу, я говорю про інших інвесторів. В овочевому бізнесі зовсім навпаки, тут все максимум проходить через руки і все потрібно підв'язати. Це все зроблено вручну, ніяка машина цього не зробить. Теплі підушку, долоні мають. Да, мають бути теплі долоні, мають люди любити те, що вони роблять. Я вважаю, що самий правильний метод там в фермерстві – це ефективність там з гектара, з метру квадратного, тому ми плануємо в перспективі будівництво теплиць, в яких максимум роботи робить техніка, де може заїхати трактор, зробити оранку, зробити фрезування, зробити нарізання гряд, зробити посів. Ну і звичайно, що в овочевих культурах без ручної роботи там нічого не буде, але основну кількість, щоб це все-таки було механізовано, тому що все-таки підготовку ґрунту, так як зробить техніка, так людина, на жаль, зробити не може. Потрібно в цьому напрямку рухатися. Ну, так я розумію, це люди робили зараз, да? Садили, обламували. Все люди робили, все люди. Це індетермінантні помідори, вони ростуть насправді доволі високі, вони можуть рости по висоті до 12 метрів і родити 2 роки. От. Тому вони зараз приспущені, ви бачите, що він, ну, колись він був маленький, да, і плоди знизу вже зняті, він пішов доверху, ну і буде родити до тих пір, поки не стукнуть перші морози. Посадили відразу, як вийшла розсада, це приблизно березень місяць. Тобто, ну, потрібно теж вибирати сприятливі умови, тому що капуста, вона більш витримує холод, да, перець абсолютно не витримує холод, помідор так само. Тому виходить звідси розсада, культивується земля, чекається момент, коли середньодобові температури мають певну відповідність і садиться сюди. Це все вирощується в одній теплиці. От. А поки що готуємо, відкатуємо технологію для того, щоб це все примножити, накрити якусь площу землі і примножити там в гектарних масштабах. Одна справа – виростити продукцію, це важко, це трудомістко дуже, а інша справа – її ще треба і продати. Є з цим проблема чи ні? Ну, звичайно, що бувають проблеми з цим, але якщо ви виростили якісну, добротну продукцію, то з цим проблем на порядок менше. Я так розумію, ви вже говорили про те, що частину продукції ви продаєте за кордон. Це по квотам українським, це, що вони дали, були в країні Євросоюз, чи як це відбувається? Ну, насправді, на Євросоюз продаємо зовсім мало, тому що все впирається в передпродажну підготовку. Тобто рівень продукції, як сировина, ця продукція, яка вирощується в Україні, вона є дуже добра. Але як продукція, їй ще потрібно пройти певну передпродажну підготовку. Наприклад, перець потрібно відкалібрувати, помити, укласти. Тобто щось ми можемо зробити, а щось, наприклад, не можемо зробити. Тому що це мають робити якісь певні механізми. Ці механізми вартують якихось певних грошей. Гроші на сьогоднішній день є недоступні, ну, так, в такій масі, як вони були там, наприклад, доступні раніше. Ми зараз пропрацьовуємо ці всі варіанти, пропрацьовуємо ринки, і я надіюся, що, ну, рано чи пізно ми це зробимо, можливо, не все відразу, от, але зараз ми просто тестуємо. Ну, питання ж дуже просте, якщо ми можемо виростити там 10 тонн, значить ми можемо виростити і 100 тонн, і 200 тонн, і 500 тонн. От, але якщо ми не можемо виростити не однієї тонни, то потрібно або ще раз перезапуститися, або, ну, закрити цей проєкт. Ну, насправді, потім, коли ви це зробили, усвідомили, нащупали ринки, відтиражувати це не є якась велика проблема. Чому Закарпаття? Я сам є з Волині, з Луцька. Чому вибрали Закарпаття? Було таке бачення, ми відразу зрозуміли, що ми будемо вирощувати овочі. Овочі, ну, там поділяються на кілька напрямків. Тобто є там ранні, середні, пізні. Закарпаття є особливість клімату. Тобто Закарпаття, було два варіанти – Закарпаття і Крим. Крим, слава Богу, у нас відпав. Сам по собі. Сам по собі, ну і фактично, з'їздивши кілька разів туди, поспілкувавшися з людьми, і поспілкувавшися в тому числі на Закарпатті, я зрозумів, що все-таки Закарпаття, ну, якось ментальніше, ближче, легше, психологічно. І, ну, і слава Богу, тому що це було там 5 років тому. Ну, так сталося, що, ну,
Я вважаю, що Крим – це Україна, і вона рано чи пізно вернеться, ця частина України, до нас. От, ми перейшли в Закарпатті. Ну, основна причина – це те, що сама природа, сама погода сприяє. А коли є погода, природа, яка ще сприяє, плюс труд, ідея, підкріплена інвестиціями, ну, має десь бути успіх. Щодо економічного становища, ну, компанії і компаній фермерських, то я вважаю, що кожен рік воно все важче, важче і важче. Воно пов'язано, мабуть, з не до кінця правильною політикою держави, яка кожен рік ставить якісь певні перепони для того, щоб сільське господарство не так інтенсивно розвивалося, а то й взагалі не розвивалося. Тобто я цього року отримав дуже багато пропозицій, ну точно більше 5, з варіантами таких, що люди, які мали 50-100 гектар, 30 гектар, вони хочуть відмовлятися. Хтось хоче відмовлятися, хтось хоче переводити його з підприємця на фізичну особу. Я вважаю, що це не є правильна політика, правильна стратегія, правильна дорога нашої держави. Помилки можуть зробити всі, але їх потрібно визнавати і вчасно нажимати на гальма, тому що може занести, може щось бути, ну, просто колапсом. Ну, якщо в нашу державу там кожна третя гривня попадає на сьогодні з напрямку сільського господарства, і ми ще беремо те джерело, яке приносить нам прибуток, його там замулюємо, ну, робимо так, щоб поступало менше, менше і менше, то я вважаю, що ми зрізаємо ту гіляку, на якій сидимо. І рано чи пізно вона просто рухне. Але все в наших руках. Я надіюся, що наше керівництво схаменеться, зрозуміє, що вони йдуть чуть-чуть не туди, чуть-чуть розвернуться, повернуть, тому що, наприклад, того року те ж саме ПДВ, да, спецрежим, його забрали. Ну, забрали, ну, Бог з ним, але насправді нічого не дали. Ти не можеш людини забрати, цей рік наступний вони обіцяють ще забрати, а не дати взагалі нічого. Ні доступних коштів, ні якоїсь підтримки, ні безвідсоткових якихось там кредитів. Їдучи, наприклад, по Євросоюзу, бачачи великі проекти, я бачив дуже багато, ну, мабуть, відсотків 90 всіх інвестиційних напрямків, де приклеєний значок, що це грант Євросоюзу, їх заставляють це робити на тракторах, на теплицях, на, тобто їм фактично це там майже дарується, на, бери, працюй, розвивайся. Та вони кажуть, у нас нема спецрежиму ПДВ, ну їм держава щось дала взамін, можливо воно трошки менше, трошки більше, але не можна в людини забирати, забирати і забирати. Рано чи пізно ця людина просто, в неї опустяться руки, нічого цього доброго не буде. Але ж в Україні переформатували владу, повністю переформатували з верхніх щаблів, а ситуація майже не змінилася. Як ви думаєте, чому? Ну, бачите, переформатували повністю, це не значить, що все працює. Ну, ви взяли там якийсь автомобіль, повністю його перебрали. Щось викинули, а щось не викинули. На жаль, викинули дуже мало з цієї влади. Прийшли ті самі люди, раніше вони займалися темними справами в простих сорочках, зараз вони займаються темними справами в вишиванках, співаючи гімн там і так далі, і фотографуючись там з затошниками. Да? А жити не стає. А жити легше не стає, тому що вон, ну, такий момент, що таке відчуття, як дорвалися до перепрошую, до корита, да. Ну, мабуть так, мабуть до корита дорвалися і все, в нього як мозги забрало. І виходить, що ті обіцянки, ну, велика кількість людей, які навіть прийшли на сьогоднішній день якоби з простого народу, і з простого народу вони все одно попадають в таку атмосферу, ну, попавши в вовчу стаю, ти не можеш бути ягням. Все одно рано чи пізно з того ягня або його з'їдять, або воно стає вовком. Тому це ж потрібна ще не одна зміна, і потрібно, мабуть, щоб люди, які відповідають за ті чи інші ланки, щоб вони більше в глибину працювали і розуміли наслідки, що якщо ти взяв молоток і б'єш по руці, то воно болить, сильніше б'єш, сильніше болить, вище локтя, ще там, в другому місці болить. А десь таке відчуття, що не завжди вони це розуміють і відчувають, і десь розуміють.